Ремонт 17 кілометрів траси Дніпро-Запоріжжя вийшов на фінальну стадію. Це інформація від голови облдержадміністрації Валентина Резніченка. На двох ділянках, які оновлюють цьогоріч, вже вкладають верхній шар асфальту. Це близько 2 кілометрів на виїзді з Дніпра та більше 14 кілометрів від межі із Запорізькою областю. Дорожники кажуть, нове покриття буде зносостійким – 17 сантиметрів завтовшки. Після того, як буде завершено укладання верхнього шару, буде нанесена дорожня розмітка, встановлені дорожні знаки і буде здійснено улаштування обочини. Запорізька траса – один з автошляхів, ремонт якого розпочався цього року. Невдовзі завершиться реконструкція дороги в Миколаївці, де її фактично не було. Також уклали близько 19 кілометрів покриття напрямку з Кривого Рогу в бік Дніпра. Окрім трас, цьогоріч на Дніпропетровщині ремонтують 160 комунальних доріг. Мы хотим, чтобы в следующем году трассы были сделаны полностью, на них было абсолютно новое покрытие, и жители Днепропетровской области, которые ездят по этим дорогам, увидели, что такое настоящие европейские дороги, что они появились в области, хотя их здесь никогда не было.